Посол України в США Валерій Чалий підтвердив, що отримав доручення організувати візит президента Петра Порошенка до Вашингтона якомога раніше після інавгурації Дональда Трампа, можливо, вже в лютому 2017 року. За словами чалого, інавгурація відбудеться 20 січня, але Порошенка на ній не буде, оскільки в США глави держав у таких заходах участі не беруть. Також він повідомив, що завдання українського посольства у США після налагодження зв'язків вийти на обговорення порядку денного, координувати дії Києва та Вашингтона як стратегічних партнерів.